Я перенесла добре та ніяких симптомів чи скарг не було. 16-річна Анастасія Врацлавська з Полтави рік тому зробила 2 щеплення від коронавірусу. Нині хоче отримати бустерну дозу вакцини. Багато друзів і однокласників хворіло. Тому я вирішила вакцинуватися, щоб захистити себе у майбутньому від хвороби. У нас у сім'ї всі вакциновані. Вже і отримали і другу дозу вакцинації, і бустерну отримали. У неї багато друзів, з ким вона проводить час. І я вважаю, що для захисту імунної системи ця вакцина була необхідна. Чекаємо бустерну. Третю дозу. Як тільки лікар зателефонує, то обов'язково Настя прийде і вакцинується бустерною дозою. Вакцинувати від коронавірусу усіх охочих дітей віком від 12 до 17 років в одній з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві почали з жовтня минулого року. За цей час тут імунізували близько 400 дітей. Щеплюють їх вакциною від Pfizer. За цей рік менше, тому що і захворюваність знизилася, і ситуація, яка в країні. Багато людей повиїжджали. Були випадки, коли за один день до 24 дітей щеплялося вакциною Pfizer. Наразі на сьогодні вакцина, на жаль, відсутня в закладі. Тільки отримуємо. Лікарі будуть запрошувати на проведення вакцинації. Станом на сьогодні у нас отримували вакцину Камірнаті від Pfizer наші центри ПМСД міста Полтава, також Кременчуга. В області від початку року по 2 щеплення від COVID-19 отримали 1630 дітей віком від 12 до 17 років, додає Олена Асаул. В Полтавській області станом на сьогодні було щеплено 335 діток бустерною дозою. Це мається на увазі діти віком від 12 до 17 років. Перед щепленням повинна дитина записатися на прийом, потім проводимо огляд, термометрію обов'язково, пишемо дозвіл на щеплення і дитина йде в кабінет щеплення, робить щеплення. Через 21 день робимо повторну дозу. До 14 років діти ходять з батьками обов'язково на огляди і на щеплення. Після 14 років ходять самі. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.